Краще пізно, аніж ніколи, надто коли йдеться про вручення ювілейних медалей. У вівторок міський голова Олександр Сінкевич привітав ветеранів Другої світової 70-ю річницею визволення України від німців, а афганців – з 25-ю річницею звільнення з Афганістану. За офіційними даними, у Миколаєві живе 1186 ветеранів Афганістану та 3906 ветеранів Великої Вітчизняної. Вчасно віддати належне усім традиційно заважають бюрократичні нетрі. І доводиться надолужувати, як то кажуть, заднім числом. Втім, міський голова до таких ускладнень ставиться філософськи, а самим ветеранам і така увага за втіху. Дати не дуже совпадають з сьогоднішнім роком, деякі, да? Но пройшло вже кое-где і 2 роки. Ну, наконец-то, как говорится, медали нашли своих героев. Я хочу, чтобы мы все носили эти награды с гордостью, ничего и никого не стесняясь, не обращая внимания на тех, ну, на ничтожную часть общества, которую в силу своей умственной неполноценности или, может быть, природной вредности бросают камни в афганцев, ветераны Отечественной войны, пытаются переписать историю, мы на это обращать внимание не будем.